купатись чи не купатись? Хоча за вікном останній день календарного літа, на пляжах Дніпра ніде яблуку впасти. Останні теплі промінчики поспішають спіймати і дніпряни, і гості міста. Це попри те, що цьогоріч жоден міський пляж офіційно не відкритий через війну. До того ж, днями на одному з пляжів міста фахівці відібрали проби води і зафіксували відхилення від норми за окремими санітарно-мікробіологічними показниками. Чи є привід для паніки – дивіться далі. Днями на одному з пляжів Дніпра у парку Сагайдак зафіксували перевищений показник індексу ЛКП. Ця абревіатура означає лактозопозитивна кишкова паличка. Інакше кажучи, бактеріологічне забруднення води. Індекс ЛКП є продукт життєдіяльності живих мікроорганізмів. І тому присутній майже у всіх об'єктах зовнішнього середовища. Він може визвати інфекційні захворювання, а може і ні. Це умовно патогенні мікроорганізми. Підвищений індекс ЛКП, зокрема через те, що Дніпро цвіте. І краще в такій воді не купатися, акцентують спеціалісти. Ба більше, не ковтати, бо це може призвести до кишкових розладів. Інфекційні мікроорганізми – це ешегели, сальмонели, ешеріхи, які визивають кишкові розлади у людини. Цих збудників інфекційних хвороб у річці Дніпро не знайшли, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Спасемося таким образом. А жари? Дніпро їсть, можна й не їздити на море. Люди кажуть, про позанормові показники води не чули. Я про це не думаю, не хочу я про це думати. Скільки всього остального, що це як є, так є. Когось зелена вода лякає. Противно. Купаєшся здесь, потім йдеш туди в чистій воді смиваєш. А хтось купатися не гидує. Водичка сьогодні дуже зелена, як ніколи. Зелень така, як от зверху болоть. Ну, ми там проплили, дорожку собі зробили. Це ж планктончик свого роду. Казали, що толстолобіка запустять, а щось немає. Не толстолобіка, ми, ну, мабуть, як толстолобіки, лежимо на пляжі. А комусь все одно насолоджуються останніми сонячними днями. Плавала, ныряла, прыгала. Хотілося, щоб ще було. Соціально-гігієнічний моніторинг води у місті та області фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять щотижня. У нас є графік моніторингових лабораторних досліджень, і щотижнево вода досліджується на мікробіологічні показники, на збудники холери – це окремо. Якщо на холеру, то це по вересень включно, на мікробіологічні показники – по серпень включно. І це попри те, що офіційно відкритих пляжів цьогоріч в області немає. Держпродспоживслужбою було направлено офіційний запит до облдержадміністрації стосовно офіційно існуючих пляжів, так, стосовно відкриття офіційних пляжів по Дніпропетровській області. На що ми отримали також офіційну відповідь про те, що немає офіційних місць для купання в поточному році, тому моніторинг або інші якісь перевірки Держпродспоживслужбою в поточному році не здійснюється. Крім парку Сагайдак, перевищений показник індексу ЛКП зафіксували ще на трьох пляжах Дніпропетровщини – у Новомосковську, Верхньодніпровську та в Павлограді. Тож, чи купатися в такій воді чи ні – особисте рішення, а відтак і відповідальність кожного. Ну, я ж говорю, у нас перший раз таке було. Так, ми ходили всю літо. Це не було такого. А от це тільки, як говориться, сьогодні, перший день, така зелена вода. Взагалі, це самий чистий пляж в Дніпрі. Ну, якщо 25 років заходили, то воно нічого і ніколи нічого. Ми ще будемо ходити і ходити. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».